вшанувати пам'ять кожного загиблого. Україна відзначає День гідності та свободи. Керченські мародери мілітарний портал оприлюднив перелік украденого з українських кораблів. Досі без тепла у двох містах на Львівщині так і не стартував опалювальний сезон. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Вітаю вас. День гідності та свободи відзначають сьогодні в Україні. Саме цього дня, 6 років тому, на головну площу столиці вийшли люди на знак протесту через рішення Януковича зупинити курс на євроінтеграцію. Спершу акцію підтримали студенти, але після жорстокого розгону до молоді приєдналися мітингувальники з усієї України. І вже вимагали імпічменту тодішнього президента. Протести тривали до кінця лютого. У протистоянні з силовиками загинуло понад сотню протестувальників. Пізніше їх назвали Небесною сотнею. Музей Революції Гідності обов'язково з'явиться у Києві, заявив сьогодні Володимир Зеленський. Президент разом з дружиною вшанували полеглих. Вони поставили свічки перед хрестом пам'яті героїв, які загинули під час буремних подій на Майдані. Українці не на словах, що важливо, знають, як захищати свою гідність та виборювати свободу на барикадах. У цій боротьбі, на жаль, ми заплатили найвищу можливу ціну. Це людське життя. В місці, де ми зараз з вами знаходимося, з'явиться обов'язково. Обов'язково з'явиться музей Революції Гідності. І це дуже важливо. Проте, будемо відверті, для вшанування пам'яті кожного загиблого музею дійсно недостатньо. І, звичайно, нам потрібні реальні результати розслідування справ Майдану. Родини загиблих та все суспільство мають обов'язково отримати відповіді, а винні обов'язково отримати покарання. Чекають результатів розслідування і родини героїв Небесної Сотні. Зранку на одноіменну алею в середмісті прийшли рідні і друзі полеглих на Майдані з квітами і лампадками. Кажуть, не втрачають надії, що усіх винуватців покарають, але розуміють, на це потрібен час. Дивлячись на європейську практику, ми розуміли і розуміємо, що ці справи розслідуються не за один день. Навіть справи, в яких є всі елементи того, щоб можна було людину притягнути до відповідальності, чомусь це питання затримувалось. Ну, маємо надію, що зараз воно таки все переломиться і справи дорозслідуються. Нас переконали, що це не буде 10 років, це буде набагато швидше. Семеро українських військових поранені внаслідок ворожих обстрілів на сході країни. Бойовики атакували з БМП біля Березового, накривали вогнем позиції ЗСУ поблизу Пищевика з великокаліберних мінометів. З гранатометів та стрілецької зброї били в районі Мар'їнки. Українська сторона двічі запитувала тишу, щоб надати допомогу пораненим. Противник відповідав згодою, але й далі гатив з мінометів та озброєння БМП. На лінії розмежування у Станиці Луганській відкрили відремонтований міст. Напередодні там побував президент. Ширина споруди усього 2,5 метри, тож, як запевнив глава держави, танк нею не проїде. Між КПВВ і мостом запустили транспортне сполучення. Наразі 2 електрокари і 2 автобуси здійснюють приблизно 100 рейсів на добу. Нагадаю, переправу через Сіверський Донець у Станиці Луганській було повністю зруйновано у 2015 році. Її підірвали бойовики, побоюючись наступу українських військ. Попередній список начиння, яке росіяни понівечили або поцупили на захоплених у Керченській затоці кораблях, оприлюднив український мілітарний портал. У документі, зокрема, йдеться, що силовики забрали усе озброєння, боєприпаси та засоби зв'язку. Крім того, розтрощили усі прибори на ходових рубках. А ще позабирали компаси, акумулятори, прожектори, вогнегасники, познімали вентиляційні витяжки, порозбивали системи розпізнавання, гальюни і машинні відділення. Також росіяни демонтували із захоплених суден плити для приготування їжі та навіть унітази. Напередодні пізно ввечері українські катери зайшли в акваторію Чакова. Їх зустрічали ледь не усім містом. Зібралися сотні людей. Як це було, бачили наші кореспонденти.
Два українські бронекатери «Нікополь» та «Бердянськ» і буксир «Яний Капу» прибули в Очаків. Майже рік тому кораблі разом із екіпажами захопили російські військові у Керченській протоці. На початку вересня ув'язнених моряків звільнили, а цієї суботи розпочався і процес повернення суден. Працівники ДСНС одразу перевірили їх щодо радіації, обстежили й водолази, щоб не було вибухівки. Прийшли всі кораблі. Перший прийшов, притягнули на буксирі корабль. Тепер вже два корабля прийшло. Ну, нас туди не пускають, ми не бачимо цього. Ми в Очакові дуже переживаємо. Чи не найбільше переживає Настя? Її тато – матрос одного з тих буксирів, які привели катери в Україну. Ну, мало ли, там шатнеться, що-то не так. Не знаю. Атака почнеться. Це таке. Я ж, в принципі, маленька і боюсь взагалі за все. Моряки кажуть, шлях був довгим. Йшли дві доби з невеликою швидкістю. Десь 6,5-7 узлів. Не збрасуйте зі щитів погодні умови. Ветер, течение, волна, ну, тем более буксир, я же объяснял, что вот мы когда буксируем, задний корабль, он там ныряет под волну, а мы наоборот поднимаемся, или наоборот мы опускаем, ну, и оно дергает назад, и поэтому притормаживает скорость. Зустрічати кораблі до Очакова приїхав президент. Він поспілкувався з екіпажами та оглянув судна. Те, що ми побачили, дійсно не вистачає частини озброєння, я побачив стан. Буде розслідування, ми побачимо всі деталі. Ми обов'язково звернемось до російської сторони, щоб нам повернули все, що там є. А ще розповів, на яких умовах кораблі повернули Україні. Я домовився не на яких умовах, а просто по телефону про повернення наших моряків і повернення наших катерів. Я нічого ніде не підписував, нічого не нічого не обіцяв. Але мені здавалось, і нам всім здається, і не просто здається, ми знаємо, що ми праві в цій ситуації, тому наші хлопці повинні були повернутися, і я вдячен всім, хто це зробив. Ремонтуватимуть пошкоджені бронекатери та буксир на Миколаївському суднобудівному заводі. Роботи триватимуть щонайменше 3 місяці. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини телеканал «Інтер». Жителі двох міст на Львівщині досі без тепла. Чому у Новому Роздолі та Новояворівську так і не стартував опалювальний сезон, з'ясовувала Христина Гашенко. Новий розділ у міському дитсадку, щоб зігріти вихованців. Різновікові групи розміщують в одному приміщенні. У спальні 15 градусів. Щоб стало тепліше, вмикають електрообігрівачі. Маємо теплесенькі ковдручки, закриваємо гарно, закутаємо, ховаємо ручки гарно, щоб було діткам тепленько, щоб вони загрілися. Тепла немає, бо попередня компанія управителі не підготувала мережі до опалювального сезону і заборгувала за кілька місяців зарплату працівникам ТЕЦ. Після оголошення надзвичайного стану в регіоні договір з нею Нацагентство з розшуку та менеджменту активів, відоме як АРМА, розірвало. Тепер офіційно теплоелектроцентралями Новояврівська та Нового Роздолу управляє НАК «Нафтогаз України». Однак обіцяний опалювальний сезон досі не стартував. Це львівські тепловики допомагають колегам-комунальникам Нового Роздолу ремонтувати тепломережі. Заміняємо трубу поки що і подальшому будемо бачити, які будуть у нас зміни. Чи будуть якісь пориви, бо вже був один порив, наш зварщик їздив і зварив один стик. Бракує техніки, щоб латати пориви труб, тож екскаватори орендували у приватних компаній. Нема ні труби, ні матеріалів, ні механізмів. 18 одиниць техніки, які АРМ арештував, і вона повинна була в Новому Роздолі бути, її немає. Тільки десь тиждень разом уже з новим керівництвом поліції проводяться роботи, вже 4 одиниці техніки повернуто. Поруч із львівськими комунальниками пориви труб латають працівники Новороздільської ТЕЦ. Хоча заборговану зарплату за 6 місяців людям досі не виплатили. А я ще не отримав. Рахунок відкрив, а нема грошей. Працюєте в борг? Так, виходить, що працюю в борг. Заборговану зарплату працівники двох ТЕЦ наразі й не отримають. Новий управитель обіцяє виплатити лише підйомні до кінця дня. Це ті підйомні, які у вигляді бонусу дається НАК «Нафтогазом» для того, щоб люди вийшли на роботу, запустили тепло, і після того, як буде запуск тепла, вони отримають ще такі дві підйомні допомоги у вигляді двох посадових окладів.
Заборговану зарплату працівникам ТЕЦ представники АРМИ пропонують вибивати у попереднього управителя через суди. Буде юридична допомога нового управителя, так, надана працівникам, і судові позови будуть. І ми будемо десь тому так само допомагати в межах своєї компетенції. Гроші, котрі раніше виділили з резервних фондів області та місцевих бюджетів на виплату зарплати, повернуть до бюджетів. Тим часом прогнози метеорологів не тішать. Мінус один вночі та 3 градуси тепла в день. Синоптики прогнозують від завтра різке похолодання. Комунальники ж обіцяють до вихідних встигнути подати тепло у квартири мешканців Новояворівська та Нового Роздолу. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. Працівники Ужгородського аеропорту оголосили страйк. Майже півроку людям не виплачують зароблене. До режимного об'єкта нікого, крім рятувальників, не підпускають. Спершу кажуть, гроші. На місці побувала Мар'яна Мартин. Мирон Ковач працює охоронцем в Ужгородському міжнародному аеропорту. Що 2 години чоловік обходить територію режимного об'єкта. По периметру у нас виходить 7,5 кілометрів. Ми ходимо кожен раз, кожні 2 години. Каже, зарплата у нього низька – 4 тисячі гривень. Однак і її вже 5 місяців не виплачують. У такій ситуації і всі 100 працівників аеропорту. Грошей немає, влада обіцяє допомогти. Ну щось. Або станемо тут, будемо ходити, перекриємо дорогу. Бо вже терпіння закінчилось наше. Через невиплату заробленого майже 30 співробітників литовища написали заяви на звільнення. Кожен день звільняються люди. Скоро тут нікого і не залишиться. Спеціалісти фактично, що залишилися, ну, пенсіонери. Аеропорт на балансі обласної ради. Рішення виділити 8 мільйонів гривень державної субвенції на утримання закладу підтримали депутати. Однак кошти на рахунку литовища заблокував антимонопольний комітет, каже Михайло Рібіс, голова Закарпатської облради. Мовляв, підтвердження на використання цієї суми мають надати в АМК у Києві. Вони пообіцяли найближчим часом це розрулити. Тому що я сказав, що я не буду ніякі здійснювати дії, не буду змушувати ні директора аеропорту здійснювати дії, щоб потім він міг нести відповідальність. Утім, в обласному відділі антимонопольного комітету про це нічого не знають. Немало жодної заяви, звернення. Ми не накладали ніяких санкцій, не накладали ніяких блокування рахунків, нічого. Ми не маємо жодного відношення до видачі заробітної плати аеропорту Ужгород. А поки чиновники з повагом вирішують питання, майже 100 працівників аеропорту оголосили страйк. Литовище від жовтня місяця не приймає рейсові літаки. Час від часу приземляються лише чартери. Працівники аеропорту заявили, страйкуватимуть, доки їм не виплатять зароблене. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. У Харкові затримали дилера, який збував великі партії наркотиків. Під час обшуку у 40-річного місцевого жителя правоохоронці виявили амфетамін, екстазі та інші препарати. Приблизна вартість вилученого – близько 5 мільйонів гривень. Вдома чоловік облаштував склад, а інформацію про місця закладок отримував через оператора інтернет-крамниці. Наразі поліцейські встановлюють канал постачання усіх наркозасобів і психотропних речовин. Умовне покарання за смертельну ДТП. В Одесі родичі загиблого намагаються оскаржити вирок, який суд першої інстанції винес винуватцеві трагедії. І всі подробиці з'ясовував Андрій Анастасов. Рік тому відео цієї ДТП шокувало Одесу. Миколаївська дорога, пішохідний перехід. Чоловік перетинає трасу на зелений сигнал світлофора. Водночас на швидкості 100 кілометрів на годину рухається автомобіль. Машина збиває людину, зупиняється. Водій навіть не намагається допомогти постраждалому. Василь Подуст помирає в лікарні. Йому було 73 роки. Винуватцем прокуратура називає водія. Не зупинився на красний сигнал світлофора, а не зупинився він на красний сигнал світлофору, тому що швидкість, з якою рухався на даній ділянці, була недопустима. Тому і настали такі наслідки, які мають місце, і настала загибель людини. Водій, 26-річний Станіслав Надєєв, свою провину визнав, щиросердно розкаявся. Отже, Суворівський райсуд Одеси першої інстанції призначив йому умовне покарання, хоча стаття передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі. Доньки загиблого обурюються, мовляв, їхню думку судді взагалі не взяли до уваги. Як можна випустити на свободу
человека, который убил. То есть таким образом поощряя следующее преступление, то есть показывая этим самым, если вы проедете на красный свет на скорости более 100 км в час, вас просто отпустят. Ни я, ни моя сестра, ни моя родина ніколи не пробачить обвинуваченого убивці нашого батька. Ми вважаємо, що винний повинен понести тільки реальне покарання. В апеляційному суді прокуратура просила змінити покарання і призначити чоловіку 5 років ув'язнення. Доньки загиблого своєю чергою попросили максимальний термін – 8 років. Сам обвинувачений заявив, що все ж таки заслуговує на умовне покарання. Я глибоко сожалею, що прийшла ця трагедія та аварія. Я не хотів цього робити. Я пытался тормозиться, я пытался не наехать на него, но не получилось. Зрештою, судді все ж таки змінили рішення своїх попередників. Станіславу Надєєву присудили 4 роки позбавлення волі. Після завершення засідання чоловіка взяли під варту, а його адвокат тепер має намір подавати касаційну скаргу на цей вирок. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал Інтер, Одеса. Посол США в Євросоюзі Гордон Сондленд заявив, що вимагав від України розслідувати справу компанії Бурізма і Джо Байдена за вказівкою Трампа. Про це дипломат розповів під час свідчень у Конгресі. Там тривають слухання у справі імпічменту президента. За словами Сондленда, згодом він зрозумів, дізнання проти політичного опонента зобов'язали провести, начебто саме в обмін на військову допомогу, розміром майже в 400 мільйонів доларів. Адвокат Трампа Руді Джуліані попросив діяти за принципом «послуга за послугу». Він вимагав, щоб Україна зробила публічну заяву щодо розслідувань втручання у вибори 2016 року і щодо компанії «Бурісма». Заява стала умовою проведення зустрічі із Дональдом Трампом у Білому домі. Ми знали, що розслідування були важливими для президента США. Дональд Трамп ще до завершення відкритих слухань у Конгресі заявив журналістам, що не вимагав нічого від України, не пропонував послугу за послугу, загалом не дуже добре знає посла Сондленда. На думку американського очільника, покази означають, що розслідування в справі про імпічмент необхідно закінчити. Слухання щодо імпічменту Дональда Трампа стали темою для промов і на передвиборчих перегонах у США. Напередодні відбулися теледебати претендентів від Демократичної партії на посаду глави Білого дому. Серед них і екс-віце-президент Джо Байден, який заявив, що має найкращі шанси перемогти Трампа один на один. За його словами, зараз для демократів найважливіше – це обрати кандидата, який міг би забезпечити демократичну більшість у Сенаті. Я дещо зрозумів під час слухань у справі імпічменту. Перше, Трамп не хоче, щоб я став кандидатом у президенти. Це очевидно. Він затримав допомогу Україні, поки на Донбасі від рук російських солдат помирали невинні люди. Друге, Володимир Путін не хоче, щоб я став президентом. Тому зараз ми маємо спитати себе, хто з кандидатів спроможний не допустити переобрання Трампа. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо представив новий уряд країни. Наприкінці жовтня його партія перемогла на парламентських виборах. Серед політиків і міністр українського походження Христя Фріланд. Вона очолювала МЗС Канади, нині стала заступником прем'єра, а також відповідальною за міжурядові справи. За словами Трюдо, серед пріоритетів нової влади – розв'язання внутрішніх проблем країни, зміцнення економіки, а також активна боротьба із кліматичними змінами. Дональда Туска обрали головою Європейської народної партії. Це найбільша політична сила Євросоюзу. За проголосували 93% делегатів. На початку грудня закінчується повноваження Туска на посаді очільника Європейської ради. Він послідовно критикував Брекзит та зростання популярності праворадикалів у Європі і, зокрема, в Польщі. А також послідовно підтримував Україну, засуджував російську агресію і закликав протистояти намірам президента Путіна. Шестеро людей загинули під час протестів у Болівії. Сутички сталися біля одного з великих заводів. Роботу підприємства намагалися заблокувати прихильники колишнього очільника Ево Моралеса. Він виїхав з країни минулого тижня після звинувачень у фальсифікації результатів президентських перегонів. На вулицях не вщухають демонстрації за і проти перехідного уряду, що склав присягу.
Виконувачка обов'язків глави держави Жанін Аньєс закликала демонстрантів до миру і представила законопроект про дочасні вибори наступного року. Ми зобов'язані провести прозоре волевиявлення, яке переконає усіх громадян, що їхній голос врахують. Парламент обговорить законопроект у п'ятницю. Далі визначать нову комісію, до неї увійдуть професіонали з відмінною репутацією. Нові вибори президента – це шлях до примирення нації. Боксерський ринг у церкві влаштував священник в одному з кримінальних районів Неаполя. Хто приходить побоксувати до храму та з якою метою? Розкаже Ірина Іванова. Не святим письмом єдиним виховує молодь церква Санта Марія де ла Саніта. Тут боксує 21-річний Ніко Родрігес. Поки він відпрацьовує джеби та аперкоти на підвісні груші, підлітки буквально за дверима храму лупцюють один одного під звуки поліційних сирен. Я вирішив боксувати, бо малим любив спорт. Спробував різні види, але тільки завдяки боксу я почуваюся здоровим фізично та психічно. Він дозволяє виплеснути емоції, хай то гнів чи радість. Ти ні про що не думаєш, зосереджений лише на тренуванні, і тобі весело, бо ти серед друзів. Ми жартуємо, розважаємось. Бокс усе це поєднує. Тричі на тиждень церква 17 століття, декорована в стилі пізнього ренесансу та бароко відомими італійськими художниками, перетворюється на ринг. Тут займаються 60 юнаків віком від 8 до 22 років. Їх тренують двоє полісменів. Така співпраця ще й позитивно вплинула на взаємини поліції з місцевими мешканцями. Вони вчать хлопців зосереджуватися, дотримуватися правил, не пропускати ударів. Що знадобиться і в повсякденному житті. Допомагає їм місцевий житель Давід Марота. У мене є друзі, зокрема, у в'язниці. На жаль, коли я був підлітком, у нас не було таких центрів. Якби тоді існували подібні ініціативи, можливо, доля деяких моїх знайомих склалася б інакше. В іншій церкві, метрів за 200 від спортивної секції, Ніко замість боксерських рукавичок береться за валторну і виконує улюблений саундтрек із фільму «Гладіатор». На валторні хлопець грає давно, але саме заняття спортом кристалізувало його намір закінчити консерваторію і стати професійним музикантом. І на такий результат від підопічних сподівається отець Антоніо Лофредо, настоятель церкви Санта Марія де ла Саніта. Це він започаткував боксерську секцію у своїй святині. Навчати молодих людей опиратися, бути стійкими у цих занедбаних районах, де немає майбутнього, дуже складно. Звісно, ми не в змозі повністю убезпечити їх від негативних експериментів. Але вважаємо, що наш центр сіє у них маленькі зернятка, що згодом проростуть. Головним панотець вважає стимулювати молодь тягнутися до кращого життя. У цій церкві підтримують гасло: якщо можеш встояти тут, то зможеш і будь-де. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. В Австралії лісові пожежі дісталися житлових будинків. Дерева і подвір'я охопив вогонь. Горить у штаті Новий Південний Уельс уже понад 3 тижні. Температура повітря 42 градуси, тому боротися із займанням дедалі важче. Сіднеї затягнуло смогом. У Національній службі здоров'я кажуть, забруднення сягнуло критичного рівня. Жителям радять не виходити на двір. А південь Каліфорнії накрив шторм. У Лос-Анджелесі град і гроза. Синоптики запевняють, це явище сезонне. Так починається зима в регіоні. Попередні кілька тижнів штат долав масштабні пожежі, що виникли через засуху і потужні буревії. Своєю чергою надзвичайники попереджають, загроза нових займань усе ще зберігається. Екологічну альтернативу пластику винайшли у Фінляндії. Матеріал виготовляють із целюлозу, яку отримують із деревини. З такого екоматеріалу можна буде випускати упаковки, посуд та інші предмети. Науковці кажуть, переробляти відходи стане легше, адже викиди міститимуть удвічі менше шкідливих речовин. Водночас виробники закликають споживачів правильно утилізувати сміття. Велика панда Бей-Бей летить із США у Китай. Ведмідь народився в Америці і 4 роки прожив у національному зоопарку. Однак, за умовами американсько-китайської угоди, тварина належить КНР. Там Бей-Бей візьме участь у програмі з розмноження цього виду. Приватний Боїнг 777 рейсу «Панда Експрес» вирушив із Вашингтона. Політ триватиме 16 годин. У дорогу колишньому клишоногому склали 60 кілограмів бамбука, ласощі та воду. На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.